Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі ЕКО-ТВ. В студії для вас працює Ігор Ткаченко. А зараз до актуальних подій України і світу. Директорці департаменту мають вручити підозру і обрати запобіжний захід. Світлана Конзеля керувала департаментом забезпечення доступу до публічної інформації. І нібито за 300 тисяч доларів бралася влаштувати когось на керівну посаду в «Нафтогазі». Під час передачі першого траншу працівники НАБУ і затримали Конзелю. Українське МЗС відреагувало на засудження кримчан у справі «Хізбут Тахрір». Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону присудив 6 кримцям від 7 до 19 років колонії суворого режиму. Їм інкримінують участь у Ялтинському осередку організації і замах на захоплення влади в Україні. Найбільший термін 19 років за ґратами отримав Муслім Алієв. На Донбасі двоє українських військових підірвалися на міні. За попередньою інформацією, це командир 128-ї бригади Євген Користельов і командир одного взводів підрозділу. Сталося все в околицях Маріуполя. Обидва військові живі. Комбригу довелося ампутувати праву стопу і ліву гомілку. Генеральний штаб Збройних сил України на виконання ухвали суду надав доступ до стратегічного плану застосування Збройних сил України співробітникам Державного бюро розслідувань. ДБР розслідує дії керівництва держави при направленні моряків в Керченську протоку, в результаті чого вони потрапили в полон. У столиці продовжують обирати запобіжні заходи затриманим банкірам. Антикорупційний суд обрав запобіжний захід для підозрюваного у справі ВАП-банку колишній співробітниці Нацбанку Алі Шульзі. Ще 7 фінансистам запобіжний захід, ймовірно, обиратимуть сьогодні. Банкірів підозрюють у розкраданні 1 200 000 000 гривень державних коштів. Під будівлею Верховної Ради активісти влаштували одразу 2 мітинги. Одні виступають проти відкриття ринку землі, а інші – проти тестування ліків на тваринах. Труну зі свинею поставили під Радою головний радикал, який не прийшов до Ради – Олег Ляшко. Ця інсценізація символізує те, що закон про обіг землі вб'є сільське господарство, зокрема тваринництво. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива приніс до трибуни Верховної Ради маску Джокера, а потім розгулював у цій масці з сесійною залою парламенту. Це сталося під час прийняття депутатської присяги Сергієм Рудиком. Після останніх слів присяги новоспеченого нардепа Кива підійшов до трибуни, за якою стояв Рудик, і поклав на неї маску Джокера. Кива при цьому сказав кілька слів, які неможливо було розчути. У столиці зафіксували новий температурний рекорд. У ніч проти середи 13 листопада кияни пережили найтеплішу ніч за 139 років спостережень. Про це свідчать дані метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. У італійському місті Венеція зафіксували найвищий за останні півстоліття рівень води. Він сягнув майже 2 метрів. Затопленими опинилися близько 80% території острівної частини міста. А зараз більш детально про головні події дня розкаже моя колега Наталія Герун. А зараз більш детально про головні події дня. В студії для вас працює Наталія Герун. У Верховній Раді розглядали скандальний законопроєкт про продаж сільськогосподарської землі. Кремль вимагає від України перемовин з терористами і особливого статусу для Донбасу. У Київському метрополітені запроваджено нові правила. Стали відомі ціни на ялинки до Нового року. Скандальний законопроєкт про продаж сільськогосподарських земель розглядали в Верховній Раді. Декілька депутатських груп та фракцій виступали проти створення такого ринку. Їх лякають транснаціональними монстрами, що миттєво скуплять українські чорноземи. Проте прихильники реформи пояснили доцільність таких змін. Верховна Рада розгляне законопроекти, що дозволять продаж сільськогосподарських земель. Але проти створення ринку землі виступають кілька депутатських фракцій та груп. Противники ідеї лякають транснаціональними монстрами, що миттєво скуплять українські чорноземи. У монобільшості продовжують переговори, аби збільшити в залі кількість прихильників земельної реформи. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук наголошує, що земельна реформа робиться для українців і в інтересах українців.
Ми не можемо зробити життя мільйонів громадян, що живуть у селах, кращим, якщо нічого не будемо змінювати. І не давати можливості людям самостійно розпоряджатися своєю землею. Земельна реформа – це наш виклик, зазначив Гончарук. Російська Федерація вимагає, щоб Україна закріпила в Конституції особливий статус Донбасу та почала перемовини з так званими ДНР та ЛНР. Напередодні в Мінську таке бажання озвучив представник Росії у тристоронній групі Борис Гризлов. Україна на це поки ніяк не відповіла. Росія вимагає, щоб Україна закріпила в Конституції особливий статус Донбасу. Крім того, Російська Федерація вимагає, щоб українська влада пішла на прямі перемовини з терористами. Строк дії закону про особливий статус окупованих територій спливає 31 грудня. Кремль жадає не лише його продовження, але ще й закріплення в Конституції України та внесення поправок, узгоджених із представниками самопроголошених так званих ДНР та ЛНР. Нагадаємо, напередодні в Мінську таке бажання озвучив представник Росії у тристоронній контактній групі Борис Гризлов. Він заявив, що в Кремлі хочуть, щоб дію закону про особливий статус українська влада продовжила на наступний рік. Україна на це поки ніяк не відповіла. Відтепер в столичному метро нові правила. Як повідомляється на офіційному сайті Київської міської ради, попередні правила столичної підземки, які були затверджені Київрадою ще в 1995 році, є застарілими та не враховують вимог законодавства про міський електричний транспорт. Що ж передбачають нові правила? 12 листопада на пленарному засіданні Київської міської ради депутати затвердили нові правила користування київським метрополітеном. Відповідно до нововведень, в столичному метро заборонено жебракувати, розклеювати рекламу, займатися агітацією, здійснювати підприємницьку діяльність, гучно вмикати музику та грати на музичних інструментах. Крім того, проведення масових заходів на станціях метро також під забороною. Пасажири метро зобов'язані мати охайний зовнішній вигляд. Вхід до підземки буде заборонено частково одягненим пасажирам, а також без взуття або в нижній білизні. Також не можна пересуватися на самокатах, роликових ковзанах та скейтах. У метро тепер можна з собаками. Для безпечного пересування пасажирів із вадами зору дозволяється проїзд із собакою-поводирем. Тварина повинна мати ошейник, намордник, спеціальне посвідчення та пройти навчання в умовах метрополітену. Спортивне спорядження, таке як лижі, санки, ковзани та велосипеди, перевозяться виключно в чохлах. Також належна упаковка потрібна для садового інвентаря, саджанців та риболовних снастей. Українські лісники оголосили про продаж новорічних ялинок, сосен і навіть їх гілок. Щоправда, йдеться поки що про продаж новорічних дерев оптовикам. За даними всього, на плантаціях лісництва зростає близько 15 мільйонів дерев. Які ціни українцям очікувати цього року? Дивимось далі. Як показує статистика минулих років, в Україні напередодні новорічних свят реалізується близько 500 тисяч ялин і сосен. Крім того, можна реалізувати близько 3 мільйонів дерев без шкоди навколишньому середовищу. Стали відомі мінімальні ціни на новорічні дерева. За даними лісництв, набір з 6-7 гілок обійдеться близько 75 гривень. Сосна ж висотою від 1,5 до 2 метрів коштуватиме близько 150 гривень. Така ж ялина обійде 160 гривень. Оптові продавці при цьому уточнюють, що в роздробі дерева будуть набагато дорожчими, бо в їх ціну закладається очікуваний прибуток, витрати на транспортування та оренду торгового майданчика. Наприклад, в Києві пухнаста сосна стандартної висоти до 2 метрів дотягуватиме і до 500 гривень. Ялинкові базари в Україні відкриються цього року орієнтовно з 14 грудня. В маркетах великих торгових мереж вже стартував продаж штучних новорічних дерев та прикрас. Найменше штучне дерево висотою 50 см коштує близько 100 гривень. За високе, близько 3 метрів, продавці просять понад 10 тисяч гривень. Щорічно в Україні з'являються сотні пропозицій щодо оренди живих дерев, що ростуть в ємкостях, а також пропозиції оренди штучних дерев. Як правило, така послуга обходиться до 500 гривень на час новорічних свят.
Народні обранці підтримали законопроєкт про зменшення тиску на бізнес з боку органів ринкового нагляду. Це дасть змогу українським товарам бути більш конкурентноспроможними на європейському ринку, що у фінансовому плані нестиме позитиви для виробників. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт 2172 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо зменшення тиску на бізнес з боку органів ринкового нагляду. За ухвалення даного законопроєкту у першому читанні проголосувало 310 депутатів. Співавтор проєкту, народний депутат Роксолана Підласа, повідомила, що монобільшість розраховує на його ухвалення в грудні. Зазначимо, що ухвалення відповідного закону є однією з останніх умов, які має виконати Україна для початку переговорів із ЄС щодо підписання перших договорів про запровадження промислового безвізу, тобто спрощеного експорту промислових товарів з України до ЄС без додаткової сертифікації. Зокрема, за її словами, будуть скасовані штрафи за формальні порушення. Відзначимо, спочатку угода може охоплювати один або кілька секторів з поступовим розширенням на всі передбачені в документі 27 секторів. Потенційна домовленість може охопити до п'ятої частини українського експорту до ЄС, передусім продукцію машинобудування, полегшивши торгівлю і піднявши імідж української продукції на глобальних ринках. Палестинські бойовики випустили по Ізраїлю понад 150 ракет після ліквідації одного з лідерів їхнього угрупування. У відповідь ізраїльська сторона завдала нових ударів по сектору Гази. В той час мирні жителі з обох сторін були змушені ховатись в бомбосховищах. Ізраїль завдав нових ударів по сектору Гази після того, як палестинські бойовики випустили по ізраїльській території близько 150 ракет. Деякі досягли навіть Тель-Авіва. Раніше військові Ізраїлю ліквідували Баху Абу Аляту, одного з лідерів угруповання «Ісламський джихад». Вважають, що він наказував обстрілювати ракетами Ізраїль, дедалі частіше діючи без схвалення керівного в секторі Гази угруповання «Хамас». Удар по будівлі на сході сектора Гази, де перебував Баха Абу Алята, завдали з хірургічною точністю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бінямін Нетаньяго називав ватажка бомбою, що цокає, яка неминуче призвела б до смерті багатьох громадян його країни. Якщо хтось думає, що може завдати ударів по наших громадянах і уникнути нашої довгої руки, то він помиляється. Ми довели, що можемо атакувати з точністю хірурга по всіх місцях, де ховаються терористи. Також надійшли повідомлення, що Ізраїль завдав удару по штаб-квартирі ісламського джихаду в сирійському Дамаску. Припускають, що угруповання має підтримку Ірану. Після ракетного обстрілу Ізраїль завдав нових ударів по так званому тунелю терору, яким угруповання «Ісламський джихад» планувало атакувати ізраїльську територію. Ізраїль також оголосив, що знищив тренувальні бази і склади цієї організації. Водночас мирні жителі з обох сторін були змушені ховатися в бомбосховищах. Ізраїльські ЗМІ повідомляють про десятки поранених унаслідок падіння снарядів. Однак усі травми незначні. У Нью-Йорку нагородили премією «Жінка року». Її вручає журнал «Гламур». Це вже 29-та церемонія. Нагороду традиційно вручають жінкам, які досягли успіху в будь-якій галузі. Зокрема, у світі кіно, шоу-бізнесі, спорту чи науці. У Нью-Йорку пройшла 29-та церемонія нагородження премією «Жінка року», яку організовує журнал «Гламур». Її традиційно вручають жінкам, які досягли успіху в будь-якій галузі, зокрема у світі кіно, шоу-бізнесі, спорті чи науці. Цього разу серед лауреатів була Маргарет Етвуд. Це канадська письменниця і поетка. Вона – автор роману «Розповідь служниці», який ліг в основу популярного телесеріалу. Дуже надихає, що вони розширили межі того, що називають гламурним. Якщо я можу війти до цього списку, то будь-хто інший теж зможе. Скажу по секрету, це мої перші накладні вії. А Шерліз Терен розповіла, як мати навчила її бути самостійною. Якщо були неприємності в школі, то відправляла до директора. Зазвичай, коли там були мої подруги, то приходили і їхні батьки, які казали, що їхні діти чудові і це просто непорозуміння. А моя мама ніколи не приходила, це було дивно. Але вона казала, що потрібно самій уміти розв'язувати складні ситуації.
Серед інших лауреаток була акторка Яра Шахіді, дизайнерка Торі Берч і футболістка Меган Рапінов. У Словенії відроджується Бохінська залізнична лінія. Побудована на початку 20-го століття, вона з часом втратила стратегічне значення. Але тепер це популярний туристичний об'єкт, який дає змогу зануритись в минуле. Солканським мостом у Словенії біжить справжній паротяг, а за ним вагончики старого зразка. Поїзд ходить Бохінською залізничною лінією, яку побудували ще за Австро-Угорської імперії. Цю залізницю збудували на початку 20-го століття. Вона була головною лінією, частиною Альпійської залізниці, яка з'єднувала Відень, Прагу і Мюнхен з Адріатичним морем і з Трієстом, який був найважливішим портом Австро-Угорської імперії. Після розпаду Австро-Угорщини в 1918 році Бохінська лінія втратила стратегічне значення і мало використовувалася. Коли 15 років тому Словенія увійшла до складу Євросоюзу, завдяки цій залізничній гілці з'явився зручний пасажирський вантажний маршрут. Ним можна потрапити до італійського Трієста із Центральної та Східної Європи. До того ж, Бохінська лінія стала популярною серед туристів. Тут можна здійснити двогодинну екскурсію на поїзді зі старовинним інтер'єром. Провідники-аніматори одягнені у вбрання минулої епохи. Уся атмосфера занурює в минуле. Це стрибок в історію, особливо зараз для японських туристів. Коли вони виходять із поїзда, нам потрібно більше часу на зупинку. Вони не хочуть повертатися до вагонів, бо оглядають ці маленькі залізничні станції, розглядають поїзд і розмовляють з людьми. Лінія починається в Єсенице у південній частині тунелю Караванке. Потім перетинає Словенські Юлійські Альпи через Бохінський тунель і проходить через місто Нова Гориця. Кінцева зупинка – Трієст. А Солканський міст, по якому проїжджає потяг, сполучає Словенію з Італією. Це величне кам'яне диво звели 1906 року. Головна опорна арка мосту завдовжки сягає 85 метрів. У Лос-Анджелесі продадуть 1500 рідкісних предметів із Діснейленду та світу Діснея. Серед них статуя Мікі Мауса, а також документи, реквізит та інші цінні речі. Галерея в Каліфорнії виставить на торги понад 1500 рідкісних предметів із Діснейленду і світу Діснея. Аукціон охоплює історію Діснейленду і світу Діснея. Від найраніших документів обох парків до сьогодення. І робить він це за допомогою не лише історичних документів, але й вивісок, й обладнання парків, речей акторів. Усе, що можна тільки уявити – від сувенірів і попільничок до головних уборів. На продаж виставлять аніматронних птахів із зачарованої кімнати Тікі. За них хочуть від 80 до 100 тисяч доларів. Ще продадуть статую Мікі Мауса. А за ляльку з атракціону «Цей маленький світ» надіються отримати від 7 до 9 тисяч. Ми маємо все. Наприклад, копію оригінальних плакатів 1953-го, які Волт використовував, щоб дістати фінансування парку. У нас є двері головної будівлі, картини з будинку з привидами, засоби пересування, невеликі попільнички 50-х років, а також двокаратний діамант, який подарували на 60-річчя парку. Аукціон проходитиме 2 дні і почнеться 7 грудня. А про головні події спорту вам розкаже мій колега Максим Добровольський. Мої вітання! А зараз час спорту на телеканалі «Еко-ТВ». В студії працює Максим Добровольський. Український боксер Олександр Усик хоче провести другий поєдинок у надважкій вазі проти скандального британця Дерека Чісори. Про це заявив промоутер українця Едді Хірн. За словами Хірна, Усик висловив бажання зустрітися із Чісорою. Проте він повинен дочекатися результату бою-реваншу між американцем Енді Руйсом та британцем Ентоні Джошуа, адже є офіційним претендентом на один із титулів, за які вони битимуться за версією Всесвітньої боксерської організації. Нагадаємо, 35-річний Дерек Чісора провів серед професіоналів 40 боїв, здобув 31 перемогу та зазнав 9 поразок.
Зокрема, у 2012 році Чесору за очками переміг українець Віталій Кличко. Тоді британець запам'ятався скандальною поведінкою. Ще додамо, що за словами промоутера, після бою Руї з Джошуа, які також сперечатимуться за титули WBA та IBF у надважкому дивізіоні, складеться заплутана ситуація, тож деякі пояси через це можуть стати вакантними. У вівторок, 12 листопада, Білий Барс приймав Донбас. Господарі увійшли в гру гостріше, але після видалення гості перехопили ініціативу. Проте вже всередині періоду Олександр Метурухін віддав пас на Олександра Костикова, який закинув у порожній кут воріт. У другому періоді донецький клуб відзначився ще двічі, практично взнявши питання про переможця в матчі. А в третьому періоді Донбас грав розслаблено, але все ж зміг збільшити відрив. В підсумку 4-0. Бразильський атакуючий хавбек донецького «Шахтаря» Тайсон може повернутися на батьківщину після скандалу в матчі з «Динамо». «Інтернаціональ» хоче підписати півзахисника «Шахтаря» Тайсона після скандального епізоду за участю гравця. Нагадаємо, у поєдинку з «Динамо» минулий уікенд Тайсон піддався образам на расовому ґрунті, а пізніше отримав червону картку за відповідний жест на адресу вболівальників. В підсумку бразильський клуб висловив підтримку на адресу 31-річного гравця і заявив про бажання повернути його в зимове трансферне вікно. Нагадаємо, Тайсон є вихованцем «Інтернаціоналя» і виступав у складі клубу до 2010 року, а потім перейшов «Металіст». Зазначимо, у поточному сезоні Тайсон провів 16 поєдинків, відзначившись 6 голами і 6 асистами. Баварія може призначити Хабі Алонсо головним тренером. За інформацією джерела, якщо мюнхенський клуб не зуміє домовитися з Еріком Тенхагом, наставником Аякса, то може призначити Хабі Алонсо. Нині 37-річний фахівець працює з дублем Реал Сосьєдада. Відзначимо, у поточному сезоні Баварія займає третє місце в Бундеслізі з 21 пунктом в активі. Екс-четверта ракетка світу Домініка Цибулкова завершила професійну кар'єру. Про це тенісистка оголосила на своїй сторінці в Інстаграм. Протягом кар'єри Цибулкова виграла 8 титулів WTA в одиночному розряді, в тому числі і підсумковий турнір 2016 року в Сінгапурі. Також Домініка 2014 року стала фіналісткою Australian Open, а у 2017 році словачка зайняла 4-ту позицію в рейтингу WTA. Також 30-річна спортсменка випустила мемуари, де розповіла про свої перемоги та поразки. Нагадаємо, Цибулкова не грала з травня нинішнього року, коли поступилася Аріні Соболенко в першому раунді Ролан Гаррос. Наша редакція прощається з вами. Бажаємо хороших новин та радісних подій. Залишайтеся з нами!